Усім доброго вечора. В ефірі «Поділля Центр» – підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Ускладнюється під'їзд пожежної техніки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького. Усе через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки. Перший день резервіста відзначили в Україні. У Хмельницькому відбулись урочистості з нагоди свята. 22 ярмолинецьких старшокласників сьогодні склали присягу молодіжної козацької січі Ярмолинеччини районної організації ТСОУ. Ускладнюється під'їзд пожежної техніки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького. Усе через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки. Про це розповів перший заступник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Дмитро Бондар. За його словами, у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській порушені протипожежні норми будівництва. Немає кругового під'їзду та можливості для розгортання протипожежної техніки. Більше розповість Михайло Жила. Під час умовної пожежі у багатоповерхівці за адресою Проскурівська, 51, у двір заїхала 60-метрова автодрабина. Водієві довелося кілька разів гальмувати, аби не зачепити стіни арки. На такі будинки, де дуже, як сказати, кучно дуже построєні вони один біля одного, дуже важко даною пожежною технікою заїжджати, так як немає можливості для проїзду, та особливо не так для проїзду, як для того, щоб розложити, так як помимо машини, ще вона розложується в сторони наліво і направо, кожну десь по 2,5-3 метри. Плюс провода, отаке все, що накручено, неможливо підняти драбину в даних місцях. Довжина автомобіля «Татра», на якій змонтована єдина в області 60-метрова автодрабина, сягає 11,5 метрів. За словами Олексія Добровольського, з її допомогою рятувальники дістаються 18-го поверху. При зведенні багатоповерхівок будівельники повинні дотримуватися протипожежних норм. Має бути забезпечений круговий під'їзд навколо житлового будинку для розгортання пожежно-рятувальної техніки для евакуації людей з верхніх поверхів будинку. На даному будинку це, як ви бачите, немає. Порушені протипожежні відстані. Слідуюче питання – немає невиконані протипожежні заходи при будівництві житлового будинку. Немає пожежної сигналізації, немає системи димовидалення, немає системи підпору повітря. З 2013 по 2018 роки працівники Служби надзвичайних ситуацій області не залучаються до перевірок житлових будинків через мораторій, каже Дмитро Бондар. За словами начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції в області Антоніни Бойко, з 2019 року при недотриманні протипожежних норм документацію з будівництва повертають на доопрацювання. На той час просто діяв декларативний метод отримання дозволу на початок будівельних робіт, і реєстратору тільки вистачало повноти даних для того, щоб отримати той чи інший дозвіл на початок будівельних робіт. Сьогодні ж ситуація помінялася, Мінріонбуд затвердив нові ДБН, і ми гостро ставимо питання перед отриманням надання дозволу, дивимося усю проектну документацію. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, прибудинкова територія для зведення багатоповерхівки має становити не менше 12 квадратних метрів на людину. Якщо говорити про пожежні машини, тут так само є вимоги, і вимоги вони передбачені ДБНом. І в даному випадку у житлових кварталах треба передбачити в'їзди на територію, також при потребі на скрізні проїзди в будинки на відстань не більше 30 метрів один від одного. За словами Альони Берези, забудовники не дотримуються цих норм. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». День резервіста вперше відзначають в Україні. Офіційна дата свята – 18 травня. Про це розповів командир бригади територіальної оборони Хмельницької області полковник Ігор Бугун. З цієї нагоди сьогодні в обласному центрі відбулись урочистості в гарнізонному будинку офіцерів, що у мікрорайоні Ракове. На урочистостях побувала наша колега Леся Боровець. Грамотами, подяками та подарунками нагородили сьогодні військових резервістів Хмельниччини під час урочистостей з нагоди Дня резервіста, які вперше почали відзначати в Україні. На Хмельниччині 300 резервістів, які офіційно підписали контракти про проходження служби у військовому резерві, розповідає командир бригади територіальної оборони Хмельницької області полковник Ігор Бугун. Це є громадян України, незалежно від того, який в нього вік. Це мужські чи жіночі статі, це теж не знаю. Проходив він службу чи не проходив службу, це теж не має значення. Перше і саме головне, щоб він був патріотично налаштований. І ми постійно запрошуємо стати тим міцним хлопцем,
які повинні показати, що у нас є сила, у нас є можливості для того, щоб захистити свою державу. Спробувати свої сили та реалізувати здобутий армійський досвід вирішив хмельничанин Михайло Цимбалюк. Він солдат запасу, голова Ради резервістів бригади територіальної оборони області. Мій крок, напевно, це також виклик тим, хто ховається від призову, ховається по закордонах. Ну і, власне, треба ж нагадувати, що ми таке в стані війни. Мій зять свого часу відслужив в зоні АТО. Зараз племінник служить у Збройних силах. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Вчора, близько 8 години вечора, між селами Олешин та Іванківці Хмельницького району на під'їзній дорозі до дачного масиву Видрові-Доли стався вибух автомобіля «Ауді». Внаслідок цього загинув 45-річний житель обласного центру. Про це повідомляє заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Вадим Матвійчук. За його словами, водій автомобіля під час нетривалої зупинки вирішив продемонструвати своєму 35-річному племіннику саморобний вибуховий пристрій, наповнений кульками з підшипника. У нас стався вибух невстановленого предмету, саморобного невстановленого предмету, який знаходився в автомобілі у раніше судимого мешканця міста Хмельницького. Наразі тривають слідчі дії, наразі ми з'ясовуємо саме, як цей предмет знаходився саме в цієї особи. Але вже можна сказати про те, що він дійсно саморобний, він дійсно був при потерпілому. Пасажира з гематомою на руці доправили в травмпункт. Чоловікові надали допомогу без госпіталізації. Ще двоє пасажирів автомобіля не травмувалися, оскільки на момент вибуху вийшли з автомобіля, додає Вадим Матвійчук. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років. 22 ярмолинецьких старшокласників сьогодні стали повноправними членами організації «Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини» районної організації Товариства сприяння обороні України. Юнаки і дівчата отримали квитки та значки військово-патріотичної організації і склали присягу. Світлана Поробок бачила, як усе відбувалося. Час великої біди. Це співає колишній шкільний вчитель музики та співів, потім учасник Майдану, боєць АТО з прізвиском Хохол, а нині керівник Ярмолинецької Донаєвецької Січі Федір Пронак. Він з власної ініціативи створив молодіжні організації та на громадських засадах займається старшокласниками. Якщо на війну зброю ми перший раз тримав, ми не були готові. Бог хоче, щоб, не дай Бог, би щось нас, не дай Бог, би на Україну, щоб було кому стати до оборони нашої держави. Я бажаю, щоб вони захищали тільки отак, як тут, і закінчилась війна. Син Федора Володимир показує нам привезені в 2005-му зі сходу України рештки бойової зброї. Хлопець навчається в університеті. Він каже, свідомо не обирав професію військового, бо, зізнається, досі не може згадувати, як побачив свого батька в київському шпиталі після поранень. Він провоював 1,5 роки, він повернувся вже, ну, точніше, ми до нього вже приїхали в Київ в лікарню. Ну і взагалі ця тема не дуже так, я не хочу про таке говорити. Сьогодні ярмолинецькі вихованці Федора Пронака складають присягу молодіжної січі. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед провідниками. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Буду мужнім. Буду мужнім. Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини районної організації ЦОУ за 3 місяці після появи в селищі нараховує 250 юнаків та дівчат. Та ці 22 першими вступили в організацію, пройшли вишкіл та склали іспит, каже керівник січі Федір Пронак. У нас було 24 дитини, двоє не змогли пройти цей курс. Після складання присяги юнаки та дівчата отримують членські квитки та значки.
це, можна сказати, як документ наш, який підтверджує, що ми є членами цієї організації, цього клубу «Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини». Далі юнаки та дівчата демонструють, чого навчилися в рукопаші. Заняття в Січі безкоштовні, каже голова районної організації ЦОУ Микола Трембач, як і форма на школярах, таборування і зброя. Ми не хочемо брати з дітей і з батьків ні одної копійки. Мама одного із козаків Наталя каже, її син Олександр змінився, відколи займається в Січі. Всі справи обов'язково домашні, мають бігом зроблені, тому що і уроки, тому що він ще має йти на заняття. У дітей в Січі є заняття із загальнофізичної підготовки, першої медичної допомоги, стройової підготовки, рукопашу, метання спортивних ножів, стрільби зі спортивного лука та з пневматичної зброї. Крім занять, старшокласники їздять на екскурсії, беруть участь у грі «Сокіл Джира» та готуються до літнього спортивного табору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Джазовою музикою розпочали сьогодні відзначати День Європи у Хмельницькому. На міському пляжі у парку «Молодіжний» пригощали смаколиками європейської кухні. Більше бачила Тетяна Ворожцова. Джазовими композиціями розпочали святкування Днів Європи у Хмельницькому. На сцені, яку розмістили у парку «Молодіжний», виступили творчі колективи дитячих музичних шкіл Хмельницького. Вони підготували особливу програму, каже учасниця Версавія Черняєва. Я виконала композицію Ніки Яновської «Necessary Evil» і «Something New». Вже багато разів виступала з цими піснями. Це самі мої такі визначні пісні. І трошки буває складно, бо в мене зараз мутація, і зараз мені не можна багато співати, тому що я можу зірвати голос. Хмельничанка Ксенія Лизнюк прийшла послухати джазову музику та подивитись виступ сина. Найбільше до душі мені припало те, що є можливість просто відпочити душею. Друге і основне – це те, що сьогодні тут приймає участь в цьому концерті мій син. А по-третє, я люблю джазову музику. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосяков каже, вперше організували Дні Європи у дводенному форматі. Сьогодні грають джаз, завтра лунатиме класична музика. Крім мистецьких закладів, колектив джазовий з дитячої школи мистецтв мав свій виступ на першому дні святкування Днів Європи, солісти з школи мистецтв «Райдуги», ну і відповідно відомий у місті Хмельницькому джазовий колектив «Фрі Джем», а завершив перший день святкування Днів Європи Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. За словами Артема Ромсюкова, завершить відзначення Днів Європи концертом Хмельницької обласної філармонії із назвою «Штраус Галла» за участю обласного симфонічного оркестру, балету та солісток ансамблю «Козаки Поділля». Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Історична костюмована вечірка відбудеться у Хмельницькому музеї історії міста. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочено до Всесвітнього дня музеїв. Відвідувачі зможуть переглянути експозицію музею, взяти участь у інтерактивних іграх, познайомитись із середньовічними героями та посмакувати проскурівської кави. Розпочнеться костюмована вечірка 18 травня о 18:00. Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті. Має бути цікава реконструкція ілюзіону модерн в місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно. Остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.